подій України та світу дізнатись подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні випуском. Красива сила. Українські жінки б'ють ворога на Донбасі та отримують нагороди. Як вітають в берегиню погонах на передовій. Підручними засобами ЦВК не закупила бокси для доставки бюлетенів з дільничних комісій в окружні. У чому довозитимуть? Посперечалися і годі. В Америці вперше можуть відмовитися від передвиборних теледебатів. Що сталося? Дипломат нон-грата. Влада Венесуели вислала з країни німецького посла. Чим завинив? Трьох українських військових поранено сьогодні на Донбасі. Ворог 6 разів бив по позиціях армійців, традиційно використовував заборонене озброєння. Об'єднані сили відповідали вогнем. Та не боями єдиними на передовій почали вітати жінок. Як це відбувається, бачив Геннадій Вівденко. Вертоліт командувача операції об'єднаних сил летить на лінію української оборони Мар'їнка, Красногорівка. У переддень свята 8 березня можливі провокації ворога. Необхідна перевірка готовності передових частин. Коротке інтерв'ю з командувачем ООС Сергієм Наєвим. У нього подарунки і нагороди для жінок військових. Жартує. Гендерна рівність в об'єднаних силах, вона саме на тому рівні, який необхідний зараз в сучасному цивілізованому світі. Ми сьогодні побачимо наших чарівних жінок, які вміють бити ворога і при цьому б'ють дуже результативно. У строю бійців 24-ї королівської бригади на зустрічі з командувачем більше половини жінок військових. Їх називають у ЗМІ уже затертим штампом – берегині у погонах. Дівчата навіть стали ображатися, бо воюють з окупантами на рівні з чоловіками або і краще. В свій час наші жінки обрали військовий шлях, змінивши яскраве плаття, підбори на військовий однострій. І разом із нами, чоловіками, боронять суверенітет України, б'ють ворога української зброї. Дівчата отримують козацькі хрести першого ступеня та армійські відзнаки, окремо квіти. Ольга, командир бойової машини піхоти, неодноразово давала відсіч ворогу, отримала нагороду. Утім, зараз не бажає згадувати про бої. Зараз я більше, мабуть, переживаю за особистий состав, ніж за себе, ну і за машину теж. Прекрасно работает. Если за ней вовремя следить, все, чтобы она находилась в боевой готовности, она будет работать. Нагороджена козацьким хрестом військовий медик Наталя навіть не веде лік врятованих у боях бійців. Їх надто багато. Вона давно відмежувалася від поняття страх. Коли ти отримуєш пораненого і ти просто відключаєшся, ти не чуєш, це, що взривається, що робиться біля тебе. Тобто ти сконцентрований суто на пораненому. Ти надаєш йому допомогу і стараєшся його вивести і надати далі. А все решта, розумієте, тоді просто відсікається. На цій ділянці загострення триває. Тож після отримання нагород бойові побратимки повертаються на службу. Противник продовжує застосовувати зброю, в тому числі і заборонену мінськими домовленостями. Це в першу чергу 120-мм міномети і 82-мм міномети. Але основному загрозу для особового складу являє собою застосування противником снайперської зброї на напрямку Мар'їнки. Після короткого привітання командувач відбуває на іншу ділянку фронту. Є надія на домовленість щодо чергового перемир'я з нагоди свята весни. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Антон Чиженко. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Уже близько 20 обшуків у справах про корупцію в «Укроборонпромі» провело НАБУ. Цифру озвучив сьогодні директор бюро Артем Ситник. Розслідування, за його словами, проводять фактично з нуля, адже у детективів не було деяких відомостей, які оприлюднили журналісти. Нагадаю, за даними ЗМІ, син першого заступника секретаря РНБО Олега Гладковського налагодив постачання деталей з Росії контрабандою. Президент своїм указом звільнив Гладковського-старшого з посади. В «Укроборонпромі» звинувачення відкидають. Загалом у розслідуваннях НАБУ фігурують 10 підприємств. Деякі важливі подробиці щодо скандалу в «Укроборонпромі» розказав сьогодні президент в інтерв'ю трьом провідним телеканалам. Відповіді глави держави на найгостріші питання дивіться одразу після реклами.
На Харківщині викрили посадовця, якого завербувала ФСБ. Про це повідомили в СБУ. За даними слідства, чиновник зливав інформацію про можливі громадські заворушення, про керівників місцевих об'єднань та багато іншого. Ім'я затриманого поки що не розголошують. Невдовзі на нього чекає суд. Контррозвідкою Служби безпеки України завершено спецоперацію, за результатами якої припинено протиправну діяльність агента Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Зокрема, 5 березня цього року контррозвідниками за процесуального керівництва органів прокуратури Харківської області затримано громадянина України, заступника директора одного з департаментів Харківської міської ради. Йому оголошено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада», а також обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою терміном на 60 діб. Побудувати економічно сильну Україну можна лише завдяки стратегії розвитку на державному та місцевому рівнях. Про це заявив прем'єр Володимир Гройсман на засіданні Ради регіонального розвитку у Вінницькій області, які ще лунали заяви, чули наші кореспонденти. Головним досягненням останніх років Володимир Гройсман називає реформу децентралізації. Каже, це дало нові можливості розвитку в регіонах. За цих 3 роки ми розпочали реальний капітальний ремонт країни. Починаючи від глибоких системних змін до інвестицій в українську інфраструктуру, яка, на превеликий жаль, я ще раз наголошую, ніколи не була пріоритетом для розвитку держави з боку тієї влади, яка не приймала рішення щодо пріоритизації своєї діяльності. В минулому році більше 526 мільярдів гривень було капітальних інвестицій в реальний сектор економіки. Про поступову розбудову держави говорить і віце-прем'єр-міністр Степан Кубів. І досить переконливими цифрами. За останній рік і останній квартал ріс економіки 3,4. По року очікуємо, буде Держстатом озвучено, біля 3,2. Це говорить про фундаментальні системні пріоритети і державницьку позицію. Коли ми говоримо про відновлення співпраці з міжнародними партнерами, то є дуже важлива оцінка золотовалютних резервних запасів. 28 мільярда на кінець 2018 року – це найвище значення за 5 років. За словами очільника Вінницької області, реформа децентралізації допомогла залучити нові інвестиції в регіон. Введення в дію нових законів, в тому числі місцевих податків і зборів, кардинально змінило ситуацію, тому що бюджетна децентралізація дала потужний поштовх і важить впливу якраз для базового рівня. Аби реформа децентралізації запрацювала наповну, громади, як і держава, мають запровадити середньострокове планування бюджету. Для нас дуже важливим, щоб і кожна громада починала планувати на 5 років вперед. Які доходи, які податки, акциз. В цьому році перший раз за ініціативою президента і Верховної Ради, прем'єр-міністра, бюджет був прийнятий з таким дуже важливим врахуванням, що ми подаємо вже середньострокове планування і повинні подати до 15 травня бюджетну декларацію на 3 роки. Повністю завершити реформу децентралізації уряд планує у 2020 році. Що таке децентралізація, ми з вами бачили. Садочки, школи, дороги, ну багато чого. Якість води і так далі. І ми маємо це зробити в 2020 році. Що для цього нам потрібно? Політична воля. У нашої команди політична воля є. Ми це зробимо. Ми розуміємо, як це робити. Більше того, хочу вам сказати. Ми розуміємо, як це потрібно робити. Ми знаємо, як потрібно робити. Ми знаємо, що потрібно робити для економіки, для багатьох інших речей. Тому дуже, дуже важливо, щоб ми спільно реалізовували власні наші спільні стратегії. Гройсман закликав політиків не саботувати реформу, аби не втратити надбання останніх 5 років. Лариса Зубенко, Ксенія Барвіненко та Іван Єрмаков. Подробиці телеканал «Інтер». 5 мільйонів гривень і ти не кандидат. У Києві затримали 2 чоловіків, які пропонували хабар під час президентської кампанії нардепу Юрію Тимошенку. Про це повідомив генпрокурор. За словами Юрія Луценка, замовник цієї схеми – один із депутатів партії «Батьківщина». Він шантажував і провокував, пропонував гроші Юрію Тимошенку. Керівник ГПУ зазначив, що серед доказів – аудіозаписи, розмов та листування. Уривки Луценко зачитав журналістам.
Ідуть переписки з цим же Романом, який весь час підштовхує Тараса швидше добитися заяви про зняття кандидатури, бо останній термін – 7-го. Остання, ви бачите на екрані смс-ка, уже від нового персонажа, від Валери в дужках, б'ют. Це номер народного депутата України Дубіля Валерія, який, очевидно, являється замовником шантажу та підкупу кандидата в президенти. Конкретно в його смс-ці на телефон Романа пишеться: «Буду з Ю 2 часа в машині. Напиши, пожалуйста, или перезвони». Окей. «Тарас, завтра вообще последний день. Напиши пару слов». Хочу сказати, що двоє зловмисників затримані. Їхні розмови про те, що вони просто друзі і хотіли позичити кандидату в президенти гроші, відкидається, бо в нас заява самого кандидата в президенти, його помічника, про шантаж та фінансову пропозицію. Вони зараз затримані. Але вони не під вартою. Під вартою їх може помістити виключно суд, бо згідно нашому закону затримати можна лише на 3 години. На Закарпатті люди масово відмовляються від газу. Обігрівати будинки не в змозі через надто високі тарифи на блакитне паливо. Більшість, як колись, переходять на дрова. Чи є вихід зі скрути, знають наші кореспонденти. Це котел газовий на воду, на обігрів води і газ. Ми газ використовуємо тільки для їжі. У 2006 році в селі Оріховиця провели газ. Сім'я Мар'яни Гринчук одразу встановила автономне опалення. Жінка каже, раділа, адже газом опалювати було і зручніше, і дешевше. Та не минуло і 10 років, як родина знову гріється дровами. Якщо зима холодна, то 500-600 кубів газу треба обов'язково. І хоча сім'я Гринчук не бідує, та нині газ став дорогим задоволенням і для них. За місяць виходить близько 5 тисяч гривень. Про те, що дрова – єдиний вихід, Мар'яна Гринчук розповідала сьогодні Юрію Бойко. Котел на дровах, його постійно потрібно доглядати. Це вже назад від цивілізації. Так. У такій ситуації не лише жителі Закарпаття. Вимушено відмовляються від блакитного палива і в інших регіонах країни, каже народний депутат. І вважає, у цивілізованій країні це неприпустимо. І на сході країни, і на півночі, і на півдні, і сьогодні на заході я тут. Всюди люди не можуть, не в змозі сплачувати колосальні ціни на газ, які уряд їм запровадив, починаючи з 2014 року. Ну що це таке, коли от типова ситуація, нормальні люди, працюючі, дом приблизно 150 квадратних метрів, споживає на місяць там приблизно 500 кубів газу. Субсидій немає, тому що всі працюють. Як можна людині сплачувати тільки за газ 4 тисячі гривень? Відповідним чином вони переходять на дрова. А що це означає? Це означає, що людей відкидають позаминулий вік. Повернути газ в українські оселі можливо, впевнений Юрій Бойко. У Верховній Раді зареєстровано кілька відповідних законопроєктів. Один передбачає максимальне використання газу власного видобутку, в іншому пропонується скасувати захмарні борги українців за спожитий газ. Та розглядати їх народні обранці не поспішають. А от так званий мовний законопроєкт під час зустрічі з представниками угорської громади політик розкритикував. Треба дати можливість вільно вчитися на мові, до якої вони звикли, яку вони використовують. Це риса цивілізованого суспільства. А те, що сьогодні намагається націоналістична частина парламенту зробити такий собі мовний закон, який принижує інших людей, які звикли спілкуватися своєю рідною мовою, то якраз от це нас об'єднує. Ми проти насильства. Ми проти того, щоб було насильство в будь-якому вигляді, в тому числі в мовному. Після цього Юрій Бойко відвідав Миколаївський жіночий монастир у Мукачевому, де віками зберігаються чимало старовинних ікон, мощі священномучеників та роботи відомих художників Закарпаття. Є його музеї в Ужгороді, є його ікони нашого храму домового. Після короткої екскурсії по монастирю Юрій Бойко поспілкувався зі священниками, помолився у церкві та запалив свічку за мир Україні. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Закарпаття. Оновлені дані соцдосліджень щодо президентських виборів. За результатами опитувань на перемогу в першому турі претендують 4 кандидати. Про електоральні настрої українців розкаже Даніл Снісар.
За даними Центру соціальних досліджень Софії, якби вибори президента відбувалися зараз, п'ятірка лідерів виглядала б так. Трохи більше як 20% опитаних голосували б за Володимира Зеленського. Майже 14% респондентів готові підтримати лідера Батьківщини Юлію Тимошенко. Чинний президент Петро Порошенко має понад 13%, до позначки 12% наблизився засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Замикає п'ятірку Анатолій Гриценко. У нього 7% голосів. Группа лидеров остается стабильной. Это кандидаты, имеющие более 10% электоральной поддержки. Зеленский, Тимошенко, Порошенко и Бойко. Можно сказать, укрепился рейтинг поддержки Бойко. Дещо відрізняються показники щодо парламентських виборів. За результатами досліджень, шанси подолати 5-відсотковий бар'єр мають лише 5 партій. «Слуга народу» набирає майже 17%. 13,5% – партія «Батьківщина». У трійці лідерів – опозиційна платформа «За життя» – 10,3%. За солідарність блоку Петра Порошенка готові віддати голоси близько 9% виборців. 5,6% – за громадянську позицію. Вказують соціологи і на щораз більшу підтримку електорату в питанні закінчення війни на Донбасі. Варіант компромісу між сторонами конфлікту щодо проведення переговорів підтримує майже 41% респондентів. І варіант переговорів і якихось розумних компромісів, якихось, вони не називаються соціологами, чаще називають політики, але переговори і взаємні уступки, компроміси набирають з кожним місяцем все більше показатель. Сейчас около 40. Среди тех, кто воспринимается как лидер вот этого альтернативного мира, мира через компромисс и разговор, был Юрий Бойко. Я считаю это абсолютно не случайным, потому что на сегодня, если вы не обратите внимание, у многих политиков даже с зубов не соскакивает тема переговоров. Соціологи наголошують, рейтинг кандидатів і партій може змінитися ще до голосування, адже з вибором, за даними опитань, досі не визначилася майже третина населення. Даніл Снісар, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер». Україною прокотилася хвиля звернень до учасників президентських перегонів від опозиційних сил. Люди просять, щоб вони зняли свої кандидатури на користь Юрія Бойка. В чому сенс? Про це в наступному матеріалі з Одещини. Політактив опозиційної платформи «За життя» побував в усіх куточках Одещини. Під час зустрічі найчастіше люди запитували, чому немає єдиного кандидата від опозиції. Соцопитування свідчать, що лише Юрій Бойко має справді високі шанси на перемогу. Всі люди прекрасно розуміють, що голосує за уважаємих кандидатів Євгенія Мураєва і Олександра Вілкула.
«Реформи за життя» Юрія Бойка. Адже у нього є велика підтримка населення та високі шанси на вихід у другий тур. У поліцилі наголошують, Вілкул та Мураєв перебувають під санкціями Росії, а отже досягти миру кандидатам навряд чи вдасться. Представники парламентської асамблеї Ради Європи із офіційним візитом у Києві. Сьогодні євродепутати зустрілися з Юлією Льовочкіною. Вона представляла кандидата в президенти від опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка. Нардеп повідомила представникам ПАРЄ про масові порушення у передвиборний період. Зокрема, Юлія Льовочкіна акцентувала увагу на випадках підкупу голосів і порушеннях законодавства. Те проблеми, з якими ми сталкиваємося в цій збирательній кампанії, скупка голосов, неравний доступ к средствам массовой информации, мы лично это на себе чувствуем, нарушение избирательного законодательства, отсутствие членов в избирательной комиссии, технические кандидаты и последствия, которые несет это количество кандидатов для всего избирательного процесса. Моя миссия сегодня была сообщить им о том, как же быть не должно. Звільнити з посади голову «Нафтогазу» Андрія Коболєва недостатньо. Потрібно, щоб він повернув до держбюджету 1,5 мільярда премії. Про це заявив лідер радикалів Олег Ляшко. Він наголошує, ці кошти керівник компанії привласнив незаконно, а отже вкрав в українців. Не може бути такого, що мільйони пенсіонерів 1,5 тисячі гривень пенсію, вчителі, лікарі по 2-3 тисячі гривень зарплату, а вони собі космічні по 500 000, по 1 мільйон, по 5 мільйонів зарплати, мільярдні премії, і кажуть, що це нормально. Розрив між мінімальною зарплатою і максимальною в Україні повинен бути не більше, ніж у 5 разів. Закріпити передвиборні обіцянки особистим підписом кандидатів у президенти закликала сьогодні Юлія Тимошенко. На думку лідера «Батьківщини», тоді виборці матимуть гарантії дотримання обіцянок кандидатом-переможцем. Сама Юлія Тимошенко вже підписалася під документами з власною програмою. Найближчим часом таку модель співпраці з виборцями лідер «Батьківщини» запропонує і своїм опонентам. Ми вирішили запропонувати нову модель виборчої кампанії. Це підписання письмових зобов'язань кандидатів президента України перед українцями, перед країною. Письмові зобов'язання, тому що це легко буде перевірити, це абсолютно точно буде публічним, і кожна людина в Україні буде знати, а які ж письмові зобов'язання кандидат в президенти кожен бере перед людьми. Не встигли. Центральна виборча комісія не придбала архівних боксів для доставки бюлетенів до окружних виборчих комісій. Тендер на закупівлю в ЦВК оголосили ще в січні, однак запропоновані варіанти виборчу комісію не влаштували, а торги скасували. Чиновники переконують, винні учасники конкурсу і запевняють, технічні негаразди на дату виборів не вплинуть, а проблему спробують вирішити. Ми зараз цю ситуацію опрацьовуємо, і я сподіваюся, ми знайдемо вихід. Обидва учасники подали неналежні документи. Центральна виборча комісія була просто змушена не визнати нікого переможцем, тому що там були просто порушення в подачі документів. Перенесення дати виборів бути не може. Все, на тому завершили. Сміла на Черкащині залишилася без державної субвенції на ремонт доріг, попри те, що траси там чи не найгірші в області. Самотужки відновити дороги місто неспроможне, чи є вихід, дізнавалися наші кореспонденти. Сміла вже не перший рік вражає водіїв з усієї України своїми дорогами. Через місто пролягають 2 траси державного значення, але їхати ними наважуються лише відчайдухи. Цей в'їзд у Смілу з боку Кропивницького. У такому стані ділянка вже 3-й рік. Місцями ями по півметра, розповідає пан Олексій. Чоловік, переселенець зі Сходу, каже, таких доріг навіть у прифронтовій зоні немає. Ну, мені, мабуть, краще, ніж оцим машинам на велосипеді їхати. Мабуть, мені краще трохи, я можу об'їхати, а вони ж, це ж взагалі ну, дуже погано. Пенсіонер розповідає про інший в'їзд у Смілу з боку Умані. Торік трасу відремонтували державним коштом. Витратили майже 25 мільйонів гривень. Дорогу в бік Кропивницького зобов'язали полагодити місцеву владу. Рішення дивне, каже нардеп Сергій Рудик, бо дорога державна. Це велика проблема для міста, яке зараз перебуває в край складному фінансовому становищі. Якщо десь якусь другорядну дорогу по статусу можна відремонтувати за 1 мільйон чи за 1,5, то тут 1,5 мільйона нічого не дасть. Тому місто порахувало, що потрібно 15 мільйонів гривень.
Гроші на ремонт Сміла сподівалася отримати з державного бюджету. І нардеп, і міські чиновники не раз зверталися з цим проханням до шляховиків і в обласну адміністрацію. Цього року на ремонт місцевих доріг Черкащини з Києва повинно надійти майже 500 мільйонів гривень. Сергій Рудик показує перелік населених пунктів, на які мають витратити ці гроші. Але Смілу обласні чиновники у список не внесли. По закону принцип поділу, яку дорогу робити, мало би стосуватися протяжності доріг або принаймні кількості населення. Але поясніть мені, 68 тисяч населення живе в Смілі. На дороги місцевого значення виділено 0,0 гривні. А Лисянка, містечко 7800, майже 6 мільйонів. Пояснити, чому так сталося, у керівника профільного департаменту обласної адміністрації часу сьогодні не знайшлося. І сьогодні не міг би з вами зустрітися. У мене немає часу сьогодні. Після 9-го. Ну, я зараз буду заходити на прийом в кабінет, я не можу говорити. Часу виправити ситуацію у Смілі теж майже не залишилося, запевняє нардеп. Незабаром черкаське подання на ремонт місцевих доріг має розглянути бюджетний комітет Верховної Ради. Сергій Рудик каже, на засіданні він наполягатиме виділити райцентру 15 мільйонів на ремонт траси. Єгор Махов, Ігор Овсієнко, Подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область. Рейс на батьківщину. Посол Німеччини у Венесуелі припиняє свої повноваження і повертається додому. Дипломата вислали через втручання у внутрішні справи цієї країни. Що саме закидають послу в Каракасі та як реагує офіційний Берлін, розкаже Тетяна Логунова. 48 годин, аби спакувати валізи і залишити країну. Посла Німеччини у Венесуелі Даніеля Крінера оголосили персоною нон-грата. Про вислання німецького дипломата повідомив у соціальних мережах міністр закордонних справ країни. За, цитую, неодноразове втручання у внутрішні справи Венесуели. Що стоїть за цим формулюванням, розшифрувати нескладно. Вигнання дипломата експерти називають політичною помстою президента Ніколаса Мадуро за те, що Даніель Крінер публічно підтримував самопроголошеного і визнаного Заходом лідера Венесуели Хуана Гуайдо. Ніколас Мадуро, з огляду на політичну ситуацію, не лише не має необхідної демократичної легітимності, він ще й спростовує ту критичну гуманітарну ситуацію, яку переживає Венесуела. А кілька днів тому Крінер разом з іншими послами особисто зустрічав Гуайдо в аеропорту Каракаса після повернення опозиційного лідера з турне країнами Латинської Америки. На вигнання дипломата вже відреагували у МЗС Німеччини. Шеф відомства Гайко Мас заявив, рішення не розуміє, але бере до відома. А ще головний дипломат Німеччини додав, Європа і надалі підтримуватиме Хуана Гуайдо. Завтра посол прибуде до Німеччини для консультації, і ми ще раз обговоримо з ним ситуацію. Це аж ніяк не означає, що ми переглянемо нашу підтримку Гуайдо як тимчасового президента, завданням якого є організація чесних, вільних і демократичних виборів. Ця підтримка є незмінною. Сам Гуайдо сьогодні закликав Захід посилити тиск на офіційний Каракас. Перша реакція вже є. Сполучені Штати планують анулювати американські візи особам, пов'язаним з Мадуро. Віце-президент США Майк Пенс повідомив, йдеться про 77 чиновників і членів їхніх сімей. Окрім того, офіційний Вашингтон не відкидає введення санкцій проти іноземних банків, які допомагатимуть Мадуро проводити незаконні операції. Наприклад, виводити гроші за кордон. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу Інтер. Теледебатів може і не бути. В Америці скандал. Дональд Трамп погрожує відмовитися від передвиборної дискусії в прямому ефірі на каналах, які його критикують, а демократи вже попередили, не прийдуть туди, де підтримують президента. Чим це загрожує, з'ясовував у Вашингтоні Дмитро Онопченко. До виборів ще 2 роки, а в Штатах всі вже розсварилися через майбутні теледебати. Як і головне, де їх проводити? Суперечки у прямому ефірі тоді ще кандидата Трампа і кандидата Клінтон під час минулих перегонів вся країна дивилася. Уривки їхніх словесних баталій і досі хіти переглядів в Ютубі. Так, у тебе є досвід. Ти кажеш, єдина твоя перевага щодо мене – досвід. Але це поганий досвід. Усе, що ти робила, було кепсько. Я захищала права жінок і права чоловіка. Він натомість поглумився над колишньою міс Всесвіт, назвавши її ненажерливою прірвою. Яка мерзотна жінка! Росія хотіла б мати американським президентом слухняну ляльку. Та ти ж сама маріонетка!
Ці дебати пам'ятають, про них згадують, їх і досі цитують. Тож і для демократів, і для самого Трампа вони стали настільки міцною політичною зброєю, що вже зараз всі хвилюються. Ну а як би їх організувати у 2020-му так, щоб точно не програти? І знайшли такий спосіб – не ходити на ворожі телеканали. Дебати завжди відбувалися в три тури, і кожен на іншому національному каналі. Але зараз демократи заявили, дискусія точно не має бути на консервативному Fox News. Мовляв, він надто симпатизує і підігрує Трампу. Той не забарився із відповіддю, написав у Твіттері, а я тоді не прийду на ефір на канали фейкових новин. Маючи на увазі і CNN, який з 60-х років, коли в Штатах тільки-но почали проводити теледебати, завжди їх показує. Згідно з Конституцією, це не обов'язково, можна і без них, але уявити кампанію без яскравих баталій у телеефірі жодна партія вже не може. Тож політтехнологи зараз у розпачі. А що робити? Піти на аполітичний, але непопулярний канал? Ну, це означає не мати рейтингів, вмовити Трампа. Таки прийти на CNN – це ризиковано. Де гарантія, що ведучі не атакуватимуть президента більше, ніж його суперник, інший кандидат? Тож цілком може статися, що вперше за всю історію Америки передвиборчих теледебатів у 2020-му просто не буде. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Яка співачка може стати наступним президентом США та навіщо британці купують собі хвости? Про це та інше в нашому огляді. Зі співачок у президенти американська зірка Тейлор Свіфт повідомила про намір брати участь у перегонах на найвищу посаду в країні. Під час інтерв'ю вона наголосила, протягом кількох років ретельно вивчала політичну систему Сполучених Штатів і готова стати першою жінкою президентом. Зокрема, планує створити партію і заручитися підтримкою молоді. Блискавичний шторм зафіксували у США. Небо на півдні Каліфорнії осяяла рекордна кількість громовиць. Лише за 5 хвилин метеорологи зафіксували 1500 небесних електричних розрядів. Таке явище у цьому штаті рідкісне. Юрми місцевих жителів схопили камери, щоб зафільмувати спалахи блискавок. Щоправда, через стихію в аеропорту Лос-Анджелеса багато рейсів довелося скасувати. Майже 480 мільйонів доларів за стільки виставляють на аукціон полотно італійського художника Мікеланджело Караваджо. Картина під назвою «Джудіт і Олофен» датована 1607 роком. Її вважали зниклою безвісти. Проте 2014 року сім'я з французького міста Тулуза виявила шедевр на горищі власного будинку. Картину планують продати вже в липні цього року. Ціна стартує від 150 тисяч доларів. Відчути себе справжнім пухнастиком тепер зможуть жителі Великої Британії. У Лондонському університеті студенти створили хвости, які можуть приміряти собі люди. За допомогою спеціального паска хвіст кріпиться до тулуба, а рух пухнастого пристрою можна контролювати за допомогою мобільного додатку. Таким чином людина зможе показувати всі емоції не тільки за допомогою міміки, а й за допомогою хвоста, як це роблять справжні тварини. Вартість пристрою становитиме від 170 доларів США. Поєднати історичний дизайн із новаторством. У Женеві відкрилася виставка ретроавтомобілів. Проте їх удосконалили новими двигунами. Попри їхній застарілий дизайн, транспортні засоби повністю придатні для використання. Окрім цього, на виставці представили машини, оснащені електричними батареями. Та вони поки що можуть проїхати без підзарядки не більше як 230 кілометрів. Ціна на авто коливатиметься від 50 до 100 тисяч євро. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, а одразу після реклами не пропустіть інтерв'ю президента України Петра Порошенка трьом телеканалам.